А тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Зайшов осколок, пройшов усе, він застряг. Валентину з Донеччини поранило біля вогнища, коли вона готувала їсти неподалік дому. Посікло шию, плече, груди, розтрощило руку. Її евакуювали українські військові. Рідне місто уже окуповане. Його жінка просить не називати. Там залишилася донька-підліток. Одна. Місяць тому від інсульту помер чоловік Валентини. Я приступила перша цей поріг. За мною була ця бабушка. Це для таких людей, які, як кажуть, не лежачі, але ще вони потребують допомоги. Бо мені ще апарат треба зняти буде, а потім вже буду за донькою думати. Обох жінок поселили в територіальний центр Галицької громади. Тут найвразливіші евакуйовані переселенці, люди без житла та потребують постійного медичного супроводу. Ще 2 місяці тому це було приміщення старої лікарні з обшарпаними кімнатами, без освітлення, опалення та водопостачання. Нині все нове. Ремонт оплатила волонтерська організація «Схід СОС» – 3,5 мільйони гривень. Тут планують поселити 40 людей, 10 місцеві, 30 – переселенці. Перебування однієї людини обходиться до 12 тисяч гривень щомісяця. Догляд місцевих оплачує громада. Платити за внутрішньо переміщених нікому, тож шукають кошти. Будемо зв'язувати з тими ОТГ, чи з тими воєнними цивільними адміністраціями, і підписання якогось договору, чи чогось, щоб якось разом знаходити спільний вихід, бо лягає ці всі утримання, лягає на одне ОТГ, це дуже буде важко. Під опікою тільки цієї громадської організації 650 маломобільних переселенців. Половині вже знайшли дах над головою. Сім'ї, де є люди з інвалідністю, заїхали в старі сільські будинки, які небайдужі віддали безкоштовно. Волонтери оплатили ремонти, перевезли меблі та все необхідне. Самотніх намагаються поселити в такі територіальні центри. Місць не вистачає. У нас є близько 100 людей, які є самотніми і які потребують саме такого місця перебування, тобто з медичним доглядом. В них буде харчування і догляд людей, які будуть ними опікуватися. Державні структури нарешті долучилися до розв'язання проблеми тимчасово переміщених осіб. Нещодавно Сєвєродонецька адміністрація в Івано-Франківську відкрила хаб, де опікуватимуться луганчанами. За тиждень звернулося майже 1000 людей. Продуктові набори, харчі, друге, допомога працевлаштування, я думаю, про це сторониться. Третє – соціальне житло. На даний час цим поки що проблеми. На підтримку та утримання евакуйованих шукатимуть гроші із державних соціальних фондів. Таких людей тисячі. Вони розселені і в різних областях. Самотні та немічні потребують особливого догляду. І, ймовірно, у таких центрах залишаться назавжди. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV. Єдині новини.